У лікувально-оздоровчому комплексі «Прикарпатські зорі» діти мали змогу загасити пожежу та одягнути бойове спорядження МНСівців. Щоправда, все це була гра. Такі заходи проводить Коломийський міськрайонний відділ управління Державної служби надзвичайних ситуацій в рамках акції «Запобігти, врятувати, допомогти». Кожні зміни проводиться акція «Запобігти, врятувати, допомогти». Сьогодні проводиться акція в лікувально-оздоровчому комплексі «Прикарпатські зорі» село Слобода. Рятівники розповіли і показали на практиці, як воно – бути пожежником. Такі акції щозмінно проводять у кожному лікувально-оздоровчому комплексі на Івано-Франківщині. Увагу хочемо так само звернути до батьків, щоб вони ніколи не залишали дітей на водних об'єктах. Це є, наприклад, як в гірських умовах, це є річки, озера, закриті, відкриті водойми, щоб ніколи не залишали їх самих. Дітвора з цікавістю слухала розповідь рятівників про спорядження пожежників та їх нелегку буденну працю. Потім самі спробували себе в цій ролі. Дарували дітям і пам'ятки, що нагадують про правила поведінки під час купання. Такі акції є надзвичайно важливими для зростання рівня обізнаності дітей із правилами безпеки, зазначила директор табору «Прикарпатські зорі» Марія Прокопів. Я дуже вдячна таким службам, які допомагають нам працювати, рятувальні служби далі. У нас і по охороні праці приїздять, і інші служби. І особливо я дуже вдячна і діти, тому що вони саме що побачили, то вже, кажуть, що побачиш оком, то не забереш у пам'яті ніколи. Сама ж малеча в захопленні від проведених навчань. Дітлахи охоче поділились своїми враженнями з нами. Я сьогодні побачив обладнання, в яких пожежники працюють і рятують людей. Мені все дуже сподобалось. Я думала, що одягати костюм пожежника – це легко, але це насправді важко. Мені дуже сподобалось, але я не зміг взяти участь, але впевнений, що на слідчий раз зможу. Мене дуже вразило, скільки пожеж відбувається через людську необережність. Ми з друзями ходимо часто купатись з моєю компанією, і з нами завжди є старша людина. Майбутньому я колись би хотів стати пожежником. До слова, з початку року на Івано-Франківщині виникло понад 800 пожеж, в яких загинуло 34 особи, двоє з них – діти. Найбільш поширеною причиною виникнення надзвичайних ситуацій є людська байдужість та неуважність. Зі Слободи Ольга Гериджук, Сергій Угрин для «Подій» телеканалу НТК.